Вітаю! Темою мого дипломного проєкту є розробка вебсайту для інтернет-магазину доглядової косметики Copy Beauty Shop. Я обрала цю тему, тому що сфера доглядової косметики є досить популярною та актуальною, і, в принципі, багато людей все більше переходять на покупку онлайн. Зрозуміло, з яких причин. Розробку я виконувала у програмі Visual Studio Code, використовуючи такі технології, як HTML, CSS та JavaScript. Дизайн макетів був створений у Figma, і для керування версіями коду та насамперед хостингу проєкту я використовувала GitHub. Отож, перейдемо відразу до керівництва користувача. Зараз я знаходжусь на головній сторінці. Тут можна побачити, як виглядає основний вітальний банер. Зверху у нас є sticky header, тобто закріплена навігація, на якому ліворуч розташований логотип магазину з капібарою, маскотом магазину, і праворуч розташоване ось таке меню навігації. При наведенні на кожен з цих пунктів з'являється ось така плавненька анімація. Нижче знаходяться ось такі блоки з особливостями магазину. Далі рекомендовані товари. При наведенні на кожен з них з'являється ось така анімація з затемленням, до речі, як і тут з блоками. І тут у користувача є відразу можливість додати будь-який товар до кошику, натиснувши на цю кнопку. Наприклад, я додам гель для душу та спрей для волосся. І потім ми подивимось, коли перейдемо до сторінки кошика. Далі ось така мотиваційна цитата, нові надходження, секція з банерами новин, блок з розсилкою новин. Тут можна ввести будь-який емейл, але вона поки що не працює. Відразу скажу, що мій проєкт був розрахований саме на фронтенд розробку, тому бекенд я не налаштовувала. Ну і останнє – це футер. Ось так він виглядає. Тут також є ось така анімація. І перейдемо до сторінки магазин. До неї можна перейти двома способами, або натиснувши на цю кнопку «Купити зараз», або за меню навігації. Тут нас зустрічає ось такий банер з хештегом «Залишайся вдома». І нижче вже розташовані всі товари, які можна проглядати та переходити на інші сторінки. На даний момент тут 3 сторінки з товарами. І зараз можна перейти на сторінку окремого товару. І тут ми бачимо картинку, категорію за фірму, назву, ціну. Далі редагування кількості, кнопку «Додати в кошик», опис товару. І якщо проскролити нижче, то можна побачити ще деякі рекомендовані товари. Тут, наприклад, я додам ще ось такі 3 товари на всю сім'ю. Далі перейдемо на сторінку блог. На даний момент тут є лише 5 статей, і поки що вони додані тільки для гарного зовнішнього вигляду. І, в принципі, ось ці кнопки на даний момент не працюють. Але все це виглядає ось так. Далі перейдемо до сторінки про нас. На цій сторінці розташована інформація про сайт та його асортимент. Тут ось такий банер та картинка з капібарою, маскотом магазину. І ще я вирішила прикрасити цю сторінку ось таким текстом, що рухається. І нижче тут ще деяка інформація. Далі сторінка «Контакти». На цій сторінці розміщені контактні дані магазину. Також можна подивитись його геолокацію за допомогою Google Maps. І ще нижче розташована форма зворотнього зв'язку, яку теж можна якось заповнити, але вона теж поки що не працююча. І остання сторінка – це кошик, де ми, власне, можемо побачити ті товари, які ми додали попередньо. І в нас тут є можливість видаляти ці товари та редагувати їх кількість. І в залежності від кількості також змінюється підсумкова ціна та загальна сума покупки.
І, до речі, якщо користувач веде кількість менше одиниці, то в нього з'явиться ось таке віконце з помилкою. Ось. Ну і, в принципі, на цьому функціонал закінчився. Зараз я швиденько покажу, як виглядає респонсивний дизайн на деяких пристроях. Ось, наприклад, мобільний пристрій, як все це на ньому виглядає. Тут можна ось так проскролити. І покажу ще деякі сторінки. Наприклад, головна. Так, ось тут наші товари, блоки з статтями, новинами. Також магазин. Можна перейти до сторінки окремого товару. Так, ну і ще, наприклад, ось сторінка контакти. З мапою та формою зворотнього зв'язку. Ну і ще нехай буде якийсь iPad Air. Ось так все це виглядає на ньому. Головна сторінка з товарами. І так далі. Ну, останнє кошик. А на кошик я вже показала. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу.